Дуже радію із можливості знову почутися із вами. Дорогі глядачі, ми з вами працюємо на одному полі, і не подумайте, що цей проект ми робимо просто винятково для вас. Ні, ви для нас також можливі, тому що без ваших переглядів, без ваших реакцій, без ваших коментарів ми не знаємо насправді, як рухатись далі. Дякую всім тим, хто продовжує бути з нами всі ці багато випусків. Отже, сьогодні ми говоримо про ту молитву, яку знають навіть люди не глибоко вицерковлені. Коли я говорю із людьми, які навіть до храму ходять не частіше, ніж 1-2 рази в рік, однак вони, виправдовуючись за свою таку невицерковленість, частіше всього скажуть мені: «Але Отче наш, перед сном я завжди читаю». Отже, сьогодні говоримо про молитву Господню, говоримо про ту молитву, яка супроводжує людину протягом всього життя, і про ту єктинію, яка передує їй на богослужінні. Отже, про саме ці два структурних елементи літургії поговоримо сьогодні із протоієреєм Сергієм Ющиком, першим проректором Київської духовної академії та семінарії. Вітаю вас, Отче. Вітаю вас. Отже, знаю вас як людину, яка не боїться камери, яка говорить постійно і не боїться місіонерствувати в силу, мабуть, внутрішнього горіння і бажання донести до людей ту істину, яка колись увійшла в наше з вами життя. Ми тепер хочемо з нею ділитися. Ми підійшли в поясненні літургії до моменту прохальної єктинії, та, яка передує Отче наш, ну і самому моменту співу чи прочитанню молитви Отче наш. Розкажіть нам історію цієї прохальної єктинії, взагалі, що робити людині простій в храмі в ці хвилини. Взагалі, богослужіння Православної Церкви, літургія, вона жива, і її можна уособлювати з багатьма моментами. Поки ви говорили в відну частину і віталися з глядачами, якось мені уявилося, спочатку хотів сказати, що літургія схожа на великий будинок, який увінчується куполом і маківкою, і зверху ще хрест. А зараз відразу з'явилася друга аналогія, що, ймовірно, літургія, вона собою має такий царственний величний образ, тому що центром і головою літургії однозначно є євхаристичний канон, є саме молитва призивання Духа Святого, це приложення хліба і вина в кров і плоть Христову, але водночас над кожною царською особою є ще вінець. І тому, окрім євхаристичного канону, ми ще маємо як додаткове увінчення нашої молитви, звичайно, що це молитва Господня. Тим паче, що і самі учні Христові підходили до Спасителя з запитанням, мовляв, учні Іоанна Хрестителя впросили його навчити їх молитися, тепер твоя черга навчити нас. І Господь дав тільки одну молитву – Отче наш. Взагалі цікаво те, що в Старому Завіті він сам текст переповнений молитвослів'ями. Оскільки книга Псалтир, книги царств, вони переповнені молитвами. А Новий Завіт має тільки одну маленьку молитвочку на 7 речень. Отче наш, і тим паче, що Христос взагалі казав, щоб ми не були багатослівними в своїх молитвах. Тільки тут мова йде не про проміжок часу, скільки триває молитва, а що це повинно бути не набір певних заклинань, а це має бути обов'язково усвідомлене прохання. І зрештою, дійсно, по прикладу молитви Отче наш побудовані всі молитвослів'я Православної Церкви. Авторські, неавторські, загальні, суспільні, вони всі побудовані по цьому принципу. Що передує молитві Отче наш за Божественну літургію? Йому передує заклик диякона або священника словами «Вся святиє пом'янувши, паки і паки міром Господу помолимося». Що це значить? «Пом'янувши усіх святих». Тобто, фактично, євхаристична молитва, євхаристичного канону, вона довершувалася обов'язково молитвою, вдячною молитвою, спочатку вдячною молитвою Богу за усіх святих. І кожен вірянин чує за богослужінням возглас «Ізрядно о Пресвятій Пречистій, при благословенній владичці нашої Преснодії Богородиці». Тобто і особливо, Господи, дякуємо за молитовне заступництво Пресвятої Діви Марії. І далі обов'язково поминалися ті, хто вже відійшов від нас у вічність, і ті, хто є серед нас з нами на богослужінні. Ну, скажімо так, людям не завжди чути те, що ми згадуємо всіх святих чи не святих, тому що в цей час співається за достойних, так? Так, або достойних. Але в священника написано, коли мене рукополагали священники, ті старші священники, які нас вчили, завжди казали, в служебнику читають червоні букви. Тому що там написано, що робити. І ось що там записано? Священик поминає їх же хощит, живих і померлих.
А диякон, який звершує в цей час кадіння, він теж може читати або Псалом 50, або молитися за здоров'я і за упокій усіх рідних. Тим паче, саме з історичної точки зору, в той момент і читалися ті знамениті диптихи, в яких поминалися всі предстоятелі церков, які були до цього моменту, всі віряни, які належать до цієї церкви. Якщо ми візьмемо навіть житіє блаженного Августина, який не був охрещений до 30 років, але був в числі оглашених. Так от сказано, що за нього в церкві вдома молилися. Тобто навіть списки оглашених в свій час також поминалися. У нас із диптихів за богослужінням лишилися тільки поминання наших предстоятелів і правлячого архієрея. Але кожен знає, що от тільки що ми помянули усіх, за кого хочемо помолитися. Тому діякон і каже, усіх святих пом'янувши, тут відразу зауважимо, що усіх святих мається на увазі не тільки тих, хто записаний в календарі Православної Церкви. Ми ж розуміємо термінологію Нового Завіту. Святими іменувалися усі віряни, усі християни. Тим паче, що в деякій мірі тут відразу Церква підкреслює гідність православних вірян, які знаходяться за богослужінням. Як каже апостол Петро, ви рід вибраний, священство святе, рід, який обраний в уділ Господній. Тобто ми Божі, ми святі. Це не означає, що безгрішні, це означає, що вибрані, вибранці Божі, і ось до них іде, до цих обранців, звернення. Тобто гідність, вона завжди йде пліч-опліч із відповідальністю, правда? Так. Але оця гідність, вона підкреслюється, що ми пом'янули і померлих, і нині живих, яких іменуємо святими, обранцями Божими. І от коли ми їх всіх пом'янули, тепер ще раз запрошую вас до молитви. В принципі, прохальна єктинія, вона така ж сама, як і перед молитвою вірою. Єдине, що там пам'ятаємо відмінність, що ми ту молитву довершуємо, так, і сповнюємо, тобто довершуємо. А тут вже тільки одягаємо той вінець на голову царської особи, якою ми порівнюємо або візуалізуємо нашу божественну літургію. Хотів би звернути нашу увагу не стільки навіть на самі прохання, які звичні, тому що ми просимо і мира мирові, і для миру, і ми просимо мирної нашої кончини, і нашого покаянного життя. Ми дякуємо Богу за принесені і освячені чесні дари. Тобто однозначно вказуємо про те, що як Господь прийняв нашу євхаристичну молитву і звершив це таїнство євхаристичне, літургійне, ми просимо, щоб Господь і наші молитви так само вислухав і послав нам благодать Святого Духа. І от дійсно, на що звернув би нашу увагу? Як казав праведний Іоанн Кронштадтський, що божественна літургія – це як великий айсберг. Ми бачимо тільки те, що зверху. А головне смислове навантаження, воно знаходиться у вустах священника, який читає молитву. І от якраз в часі цієї молитви перед Отче наш є молитва тайна. Відразу ще раз зауважу, я думаю, що обов'язково спікери до цього вже вказували, що тайна молитва – це не секретна молитва. І я нікого з них не перебивав і слухав вкотре і вкотре, щоб люди знали. Це не секретна молитва, однозначно, тим паче відразу там згадуємо хрестоматійну літературу, там ікона тайної вечері, і ми відразу там підписуємо – таємна вечеря. Не таємна. Тому що Господь сам казав, я нічого секретно приховано не робив. Це молитва, це була вечеря таїнства, і відповідно ті молитви, які читає священник, це є молитви таїнства, а не молитви секретів. Так от, в тих молитвах якраз і вказується, що Господи, дякуємо Тобі, що Ти зглянувся своїм милостивим щедротами над нами грішними, і сподоб нас гідно причаститися. Я спеціально взяв до рук два служебника. Це ті літургії, які найчастіше служаться. Це Божественна літургія Іоанна Златоуста і Божественна літургія Василя Великого. Тому що по суті своїй, по тематиці своїй, ці молитви однакові. Єдине, що за розміром вони відрізняються радикально. За розміром і певними акцентами. Я б навіть сказав, би, основна відмінність літургії Василя Великого і Іоанна Златоустого, святителів, в тому, що Іоанн Златоуст дійсно старається узагальнити і всіх, і вся. А Василій Великий все ж таки старається своєю молитвою огорнути всіх. І тих, хто вдома, і тих, хто на роботі, і тих, хто захворів. І також в нього більше прямих посилань на текст священного писання. Так от,
і та молитва в Божественній літургії, вона вказує, для чого ми причащаємося. Тобто, по суті, оця єктінія дарується нам не тільки для того, щоб ми попросили милості Божої для нас, для того, щоб ми попросили в Бога мирної кончини живота нашого, життя нашого, а щоб ми ще раз собі задали запитання, якщо Христос посеред нас, якщо перед нами вже тіло і кров Христова, і я вже стою на фінішній прямій для того, щоб благоговійно скласти руки на грудях і підійти до святого причастя, чи по-справжньому я усвідомлюю, для чого воно мені? Апостол Павло цю тему піднімав і казав, що збираємося ми на євхаристичне зібрання не для того, щоб поїсти і попити. А якраз безблагоговійне ставлення до цього стало причиною багатьох хвороб і смертей. Тому Василій Великий, він відразу і безпосередньо згадує ці слова апостола Павла, кажучи, що, Господи, не дозволь нам стати такими, щоб ми, прийнявши в тіло і кров Христову, не були повинними своїми гріхами, щоб відійшли від чаші чи з хворобами, чи, можливо, навіть якоюсь смертельною небезпекою. Тобто апостол Павло, вірніше, Василій Великий повністю цитує апостола Павла в цій молитві. І тому ще раз кажу, що от цей час перед молитвою «Отче наш», він задає нам запитання, для чого нам причастя? Таке якесь останнє попередження, здавалось би, перед самим причастям. Зосередження уваги. Тому що в церкві от Новий Завіт і Старий Завіт, вони принципово чим відрізняються? Старий Завіт, він слов'янською мовою називається путіводітелем, ми переклали це вже грекомовним терміном педагог. Це наставник, який просто-напросто каже, цього не можна, цього не можна, цього не можна. Новий Завіт, він принципово інший. Він нам говорить, що, будь ласка, ти свідома, розумна, вільна людина, повинен знати, я тебе попереджаю. А маєш право вибору всього. Все мені можна, але чи все мені корисно? Так же ж, мудрість апостола Павла. І тому акцентуємо увагу, для чого нам причастя. Тому що тим паче, що навіть зараз, останніх років 10, можна свідомо назвати активізацією відродження євхаристичної культури Православної Церкви. Саме Української Православної Церкви на наших теренах. Тому що в 90-ті роки ми захоплювалися всім, що тільки можна. Ми ковтали все, що тільки пов'язано взагалі з словом «духовність». І коли з'явилися псевдодуховні лідери, які освячували воду через телевізор, пам'ятаємо. Не всі побачили різницю. Так, але захоплювалися всі, були всеядними. То зараз, дійсно, говоримо про відродження євхаристичної культури. Частоти причастя, свідомості причастя. Але для багатьох людей поки що причастя залишається чимось таким таємничим, напрочуд секретним, палочка-виручалочка, яка може вирішити всі проблеми. Ми ж повинні розуміти, що причастя – це не є вирішення всіх проблем, тому що в нас, якщо ми говоримо про проблеми, це в нас проблеми фінансові, проблеми якісь психологічні, психіатричні і тому подібне. Мовляв, це така от пігулка, яка все повністю все вирішує. Ні. Ми в цій молитві вказуємо, для чого ми причащаємося, що, Господи, сподоби нас, причаститися небесних Твоїх і страшних тайн, дійсно страшних, тому що маємо бути свідомими. Апостол Павло як каже, в слов'яномовній традиції, розсуждай себе. Проаналізуй себе. До речі, саме в цих словах апостола Павла і вбачається сама наша регіональна традиція обов'язково перед прийняттям святих Христових тайн піти на сповідь. Тому що це якраз є і питання нашого морального зросту всього нашого суспільства, особливо постатистичну епоху. Так от, сія священної духовної трапези з чистою совістю ми причащаємося для вооставлення гріхов, в прощення согрішеній, в общення Духа Святого, в наслєдіє Царствія Небесного, в дерзновення єже к тебе, не в суд или в осуждение. Тут зовсім не сказано про те, щоб причащаюсь, щоб на роботі була більша зарплата. Причащаюсь для того, щоб можна було легко здати, скласти випускні іспити ЗНО чи на екзаменах. Тут немає таких меркантильних питань. Тому що Господь нас нагородив розумом, волею, почуттями для того, щоб ми ними користувалися і самі вчилися. А от найважливіше – прощення гріхів і освячення людини. В общині Духа Святого.
От коли ми читаємо оце висловлення святих отців, авторів цих молитв Божественної літургії, знову ж таки згадуємо слова біблійні «Ми є храм Духа Святого». Якщо не помиляюсь, один із перших таких цікавих ранньохристиянських творів, пастир авторства Єрма, він взагалі дозволяє нам уявляти людину як посудину, яка не тільки здатна бути вмістилищем Духа Святого, але й зобов'язана утримувати Духа Святого в собі. Тому що навіть маленький натяк на лукавство і двоєдушність, воно повністю проганяє Духа Святого із цієї посудини. Ну, в нашому народі це говориться дуже просто. Ложка дьогтю може зіпсувати бочку меду. І ось тому, як в сповіді, ми читаємо молитву і кажемо, що, Господи, примири і з'єднай людину з святою Твоєю церквою посередництвом покаяння, ми усвідомлюємо, що будь-який наш гріх, будь-яка наша провина – це не просто життєва помилка чи помарка в щоденнику свого життя. Це те, що нас відділяє від Христа. Це те, що проганяє Духа Святого з нас, які призвані бути сосудом Духа Святого. І тому якраз в общині, щоб стати здатним вмістилищем Духа Святого, ми і причащаємося. Наслідує Царство Небесного. Ми спадкоємці Царства Небесного. От якраз для чого ми причащаємося? Тому що Христос сказав, і це Його заповіт, і це Його повчання, це Його незмінні слова, це якраз описані в Євангелії від Іоанна про хліб життя, в якому Він каже, що той, хто буде споживати моє тіло і кров мою пити, того я воскрешу в останній день, і той буде перебувати в мені, і я в ньому. І ось якраз запорука нашого спасіння і полягає в прийнятті таїнства причастя. Як би це дивно не звучало, але християнство максимально матеріальне. От нас всі звинувачували в радянський час, що ми там пневматики, ми тільки говоримо про душу і так далі, а от атеїсти-матеріалісти. Ні, християни-матеріалісти. Православні християни – матеріалісти, тому що ми віримо у воскрешення нашої плоті, ми віримо в те, що людина у всій своїй повноті, і душа, і тіло, призвані до вічного, безсмертного життя. І те, що ми називаємо спасіння, це таке узагальнююче слово, яке кожен може собі трактувати по-різному, в святоотецькій літературі більш звучить як слово обоження. Тобто людина, як би це дивно не звучало, призвана і покликана, людина покликана стати Богом, тільки з маленької букви. Не Богом по природі, а Богом по благодаті. І ось оце наслідя Царства Небесного мається на увазі, що я, приймаючи матеріальне причастя плоті і крові Ісуса Христа, покликаний до Царства Небесного у своїй плоті і крові. Але в зв'язку з вашими словами про повноту людської особистості, яка не може складатися винятково або з душі, або з тіла, ми говоримо, тіло без душі – це тіло людини, а душа без тіла – це душа людини. І лише тіло плюс душа, тобто це є сама людина, створена Богом. Втім, цей момент, коли диякон виголошує прохальну єктинію, вкотре підкреслює, що ми готуємося не лише душевно, а й тілесно. Священник, диякони, присутні в вівтарі священнослужителі, умивають руки. Приблизно в ці хвилини. Хто це робить під час прохальної тіні, хто це робить під час молитви чи наш? Це все йде в одному руслі сказаних вами слів? Чи це лише обрядова сторона богослужіння? Умивання рук, якщо не помиляюсь, на це акцентую увагу у своїх проповідях і повчаннях святий Іоанн Златоуст, що ми ніколи не можемо підняти руки до неба, маючи їх грязними. Тим паче ми повинні пам'ятати і про чистоту своєї душі. Ми перед молитвою «Чи наш» кажемо, Господи, сподоби нас виголосити цю молитву. А священник в цей момент каже, Господи, сподоби нас, щоб ми причастилися і мали дерзновіння перед Тобою. І от відповідно, якраз щоб заакцентувати нашу увагу на те, що не тільки тіло, але й душа, і не тільки душа, але й тіло наше чисте має бути перед Богом, ми умиваємо ці руки. Хоча з іншої сторони, я думаю, що і практична сторона.
Оскільки ж літургія, вона пов'язана з певними діями, рухами, навіть кадило можна взяти в руки, і там десь будуть залишки його вугілля, цього дерев'яного, і можна руки вимазати. Просто чисто з практичної точки зору. Але акцентуємо увагу на те, що це не практична річ, а символічна. Ну, діти люблять цей момент, пономарі люблять момент, особливо на соборних богослужіннях, коли можна винести аж дві тарілки, взяти декілька полотенець, бігати між батюшками, обмивати руки. Тому що всі люди, і діти, і старші, люблять бути задіяними в храмі. І от у нашому храмі також під час Отче наш, до якого ми зараз дійдемо, є ще оця традиція цікава, коли маленькі дітки, зазвичай це зовсім такі карандашики, бігають по храму, і от вони збирають пожертви на храм саме чомусь також в цей момент. Ця традиція розповсюджена всією Україною, чи це якась місцева традиція? Ну, перш за все, про дітей. Оцей момент омиття рук в мене теж в моєму храмі. Безпосередньо найменші пономарі приносять умивальні для того, щоб помити руки. Я, помивши руки, обов'язково ще і їх протираю. Так, чуть-чуть. В цей момент, знаєте, діти не люблять вмиватися зранку, особливо, коли їм оголошують, що сьогодні не в школу і вихідний день. Вони можуть і в церкву прийти заспаними, да? Так. І тільки ще Отче наш не почався, вони вже стають, ми вмивалися. Та нічого, я вас теж вмию. Слухайте, в мене інакша традиція, коли хтось із менших пономарівок, які приходять намивати руки, провинився під час служби. Видно було, що проспав півслужби, був втомленим, неуважним. Я так по-батьківськи, спокійно, ніжно, без нанесення ніякої фізичної шкоди, але зав'язую їм рушники на шиї і трошки наче під душою кажу, ну оце вам за ваше сьогоднішнє пономарство. Так, але якщо взагалі згадувати про миття рук, це все ж таки спомин тайної вечері. Господь помив ноги своїм учням, і апостол Петро каже, Господи, ти не будеш мені мити ноги. Ну якщо я тобі цього не зроблю, не будеш зі мною мати частки в Царстві Небесному. І апостол Петро казав вже, що Господи, не тільки руки, але й голову, і всього мене омий. Тому зараз, приступаючи от за декілька хвилин до того, як ми наважуємося взяти в свої священицькі руки причастя, ми їх омиваємо і згадуємо і тайну вечерю, і чистоту своїх душ. Ну і, звичайно, ще маємо можливість розбудити своїх пономарів. Так? Стосовно пожертв, скоріш, варто зауважити відразу, що питання пожертв у храмі це взагалі не ініціатива священнослужителя. Це не є навіть потреба священнослужителя. Це ініціатива прихожан, приходського активу, який доглядає храм і забезпечує його життєдіяльність. Цього року з нашими комунальними оплатами це напрочуд важливо, це архіважливе питання, оскільки жодна парафія, фактично, любуючись своїм великим храмом, ну, дуже важко його утримати з фізичної точки зору. Так от, якщо актив прихожан домовився, що в храмі є необхідність додаткових пожертвувань, то ми розуміємо, що якраз після молитви Отче наш, в той момент, коли вже священик виголосив усі уставні молитвослів'я, сам причастившись, він далі вже продовжує підготовку до подальшого богослужіння, підготовку до причастя вірян, читає свої подячні молитви. В деякій мірі богослужіння має оцю паузу, коли можна порухатися. Тобто ті, хто були до сповіді, йдуть до причастя, ближче підходять, маленькі діти. І в деякій мірі це дозвіл на суєту, я скажу так. І от в часі цієї суєти можна скористатися тим, щоб якраз і виконати постанову приходського активу для того, щоб люди, які прийшли до богослужіння, могли ще раз додатково долучитися до пожертвувань, до підтримки свого храму. Це не є обов'язок, це не є правило, це не є устав, це є рішення якраз приходського активу. І користуємося оцим самим моментом, даруйте, що я так повторюю, таке слово «суєти», тому що за богослужіння немає суєти, але це те, що старі люди, так згадати оце початок 90-х, вони називали взагалі перерва. Господарі в сільських храмах, такі, знаєте, господарі ще встигали в цей момент вийти на вулицю, тому що знали, що батюшка буде сповідати в цей момент, батюшка буде якісь ще технічні моменти виконувати. Вони ще могли вийти на вулицю, обговорити певні господарські питання, потім знову зайти до храму. От в часі цієї перерви, умовної перерви, якраз і можна оголосити про зібрання коштів. Тим паче всі люди якраз знаходяться в цей момент.